Питання митниці, перетину держкордону, сфери лісів, публічних закупівель, фінансового контролю і декларацій, а також інклюзивність суспільства. Результати антикорупційної реформи в Україні презентували у прес-центрі Закарпатської ОВА. НАЗК розпочато в Закарпатському регіоні 23 повних перевірки, якщо не правильно, 12 вже завершено. 6 з них з обґрунтованими висновками про наявність порушень в деклараціях регіону. З урахуванням тих можливостей, які є в регіоні, з приводу чого, на що потрібно звернути увагу. Проводимо ті дослідження, які я озвучив, які є зараз розпочаті нами. Вони розпочаті, це як ліси, це як митниця. Ми сподіваємось на максимальний конструктив від регіону по ідентифікації цих корупційних ризиків та допомоги в проведенні стратегічного дослідження, в ході якого хочемо виявити якраз корупційні ризики, які потрібно буде мінімізувати. Декларацію розбудови доброчесності органів місцевого самоврядування підписали з Ужгородською міською радою. Рекомендації обіцяли виконувати, аби звести ризики корупційних схем на нівець у місті. Людина, яка йде працювати або на виборну посаду, або її призначає там на конкурсних засадах держава, має відповідати відповідно до своїх посадових інструкцій, а якщо вона бачить, що їй не вистачає цих доходів, чи вона не згідна цим рівнем зарплати, вона повинна йти десь в бізнес чи десь інші напрямки роботи, і там працювати і добиватися більших результатів і вищої заробітної плати. Саме ми, органи місцевого самоврядування, органи державної влади, повинні це контролювати і не допускати, щоб були такі прояви, які будуть десь, знаєте, спонукати людей про всі органи державної влади чи місцевого самоврядування думати, що там працюють корупціонери чи хабарники. Хоча, на жаль, ми маємо таку ситуацію, що десь завдячуючи вашим структурам і іншим правоохоронним органам, виявляються такі, на жаль, негативні випадки. Тому у нас ця робота ведеться. Варто додати, це перший візит представників НАЗК на чолі з його головою на Закарпаття. І це дуже важливо для краю, зауважив перший заступник голови обласної ради. Ми в Закарпатській області не сиділи просто так і не чекали, поки хтось нам скаже, що як робити з Києва чи з якихось інших структур. На початку року ми розпочали реалізацію і досить успішно реалізуємо проєкт великий півторарічний, який направлений на посилення верховенства права на регіональному рівні. Там задіяні службовці ради, службовці адміністрації. Вони проходять відповідні навчання за голландською методикою, тому що нашими партнерами є громадська організація з Нідерландів. Ми вивчаємо досвід наших сусідів із Європейського Союзу. Також йшлося про заходи антикорупційної програми, які реалізовуються на Закарпатті, та співпрацю з НАЗК. Ми хочемо це перенести на рівень регіону. І таким чином краще розбудувати інфраструктуру, антикорупційну інфраструктуру в Закарпатті, щоб наш регіон став більш конкурентоспроможним і щоб інвестори, донори, які будуть заходити в Україну, а ми розуміємо, що це в нинішніх умовах є абсолютно обов'язкова річ для цивілізованого світу, вони прийдуть в Закарпаття, тому що будуть розуміти, що тут є відповідні умови, щоб їхні гроші були відносно безпечні. Цей проєкт обласна рада, обласна адміністрація спільно реалізовує, хоча оператором в Україні є Інститут Центральноєвропейської стратегії, як громадська організація. І я впевнений, що спільно з обласною адміністрацією ми будемо мати вже хороший практичний результат. Майже 300 протоколів про вчинення адміністративних корупційних правопорушень, скоєних державними службовцями, посадовими особами, органів влади та органів місцевого самоврядування. Ще майже 200 у судах. Такі результати протидії корупції у краї за 9 місяців 2024 року. Усього притягнуто судом до відповідальності з півсотні осіб на суму майже 110 тисяч гривень. Вживаємо всіх заходів щодо забезпечення виконання нашої антикорупційної програми, яка була перед бачена, затверджена у 23-му році, вона на 23-24 роки. На даний момент ми її завершуємо і вживаємо всіх заходів, щоб всі передбачені корупційні ризики були забезпечені і не допущені їх виконання. І автоматично думаємо над тим, як розробити нову антикорупційну програму, яка буде передбачати ті ризики, які будуть стояти перед нами на даний момент, які ми ще не встигли забезпечити і виконати по своїх напрямках. Найбільше порушень зафіксовано у краї у сфері фінансового контролю. Порушення вимог щодо повідомлення про конфлікт інтересів, незаконне використання інформації, що стало відомо особі у зв'язку з виконанням службових повноважень, каже Іван Алмаші. Із притягнутих до відповідальності найбільше держслужбовців, депутатів різних рівнів, особи публічного права, працівники органів внутрішніх справ і митників.